Багато з вас ознайомилися з рішенням цього так званого собору, який повністю підтримує «руський мір». Це фактично церковне рішення, де вони писали про те, як Росія повинна повернути всі собі ісконні землі, які чомусь вважають вони, що вони мають відношення до Росії, хоча насправді це не так, але вони все привласнюють своє. Тобто вони повністю благословляють війну в Україні. І в нас є структура, яка підпорядковується напряму, це є Російська Православна Церква. І законопроект, якщо Верховна Рада прийме, він матиме на меті в першу чергу зібратися юридично з усіма тими парафіями, які є в підпорядкуванні віри, яка напряму підпорядковується агресору, який хоче знищити нас і після знищення України хоче рухатися далі. Бачила дуже багато прикладів того, як при хорошій державницькій позиції все відбувається потім. І всі ті люди, які, такі, як ви кажете, релігійні фанатики, вони з часом вивітрюються, тому що немає того джерела підживлення їхньої діяльності. Гірше, коли це, звичайно, є священники, вони мають всі створені умови. Звичайно, що якщо є парафії, та парафія кожен тиждень збирає людей, на тій парафії кожного тижня промивають їм мізки. Ясно, що нікуди вони не дінуться. Але якщо міняється взагалі бачення державне, а ми сьогодні хочемо зазначити, що питання релігійних організацій – це є питання національної безпеки, тому він є критично важливий для нас.